Законопроект про основи національного спротиву внесено до Верховної Ради президентом України. Військові називають його другим за важливістю після Конституції. Адже його положення відкривають більше можливостей у підготовці українців до руху опору. Наразі територіальна оборона Черкащини складається з однієї бригади і 6 батальйонів, які військові хочуть зберегти. Після прийняття закону загальний кадровий резерв територіальної оборони збільшиться на 11 тисяч осіб. Цю кількість особового складу пропорційно розподілять між областями України. Восьмий рік війни спонукає всіх, хто відноситься до територіальної оборони, тримати себе у тонусі. Регулярно проводяться навчання, наближені до реальних подій. Командир бригади територіальної оборони Черкаської області Анатолій Стуженко нагадав, як починалася війна в Україні і до чого призвела відсутність у регіонах сил, які могли б чинити спротив ворогу. Коли два підрозділи захватило місто, яке, будемо казати, прийшлось потім відбивати і втрачати своїх дітей. Щоб цього не було, є оцей закон. Я кажу, по важливості, це другий закон після Конституції України. Згідно із проєктом цього закону, у територіальній обороні зможуть брати участь особи, які через різні причини не можуть бути призвані до лав Збройних сил. Також Анатолій Стуженко не виключає залучення до спротиву ворогу підростаюче покоління. Дітей він називає чи не найкращими розвідниками, і що не менш важливо, цей закон запалює зелене світло добровольцям із власною зброєю. Олександр Іващенко, Дмитро Горозія, Віка Новини.